В ефірі проєкт «Катастрофи» сьогодні у програмі. Повені охопили низку країн, так у Мексиці 80 загиблих та 40 тисяч туристів, які не можуть покинути країну. В Індії евакуювали 40 тисяч людей, а у В'єтнамі 20 загиблих. Про це у програмі «Катастрофи» просто зараз. Два десятки людей загинули на півночі В'єтнаму через повені. Дощі у провінціях Лайтяо і Лаокай зруйнували 37 будинків, пошкоджені дороги. Вода затопила майже 2000 гектарів сільськогосподарських посівів. Рятувальники шукають двох людей, що їх вважають зниклими безвісти. У вересні минулого року в результаті аналогічної повені на півночі Китаю загинули 260 людей. Через повені на заході Індії евакуювали до 40 тисяч громадян, а точну кількість загиблих назвати не можуть. У результаті дощів і розливу річок у штаті Гуджарат зруйновані автомобільні дороги, порушене залізничне сполучення. У 5-мільйонному мегаполісі Ахмадабад люди пересуваються по поясу воді, автомобілі та автобуси виходять з ладу. Крім того, за інформацією Associated Press, жителі міста Вадодара виявили на дорогах і в подвір'ях щонайменше 4 крокодилів. Варто відзначити, що зливи в Гуджараті не припиняються із 21 вересня. За прогнозом метеорологічного управління Індії, вони можуть вщухнути тільки за кілька днів. У Мексиці тропічні шторми Інгрід і Мануель викликали повені і схід силових стель. Загинули вже 80 людей. Найбільш сильний із штормів Мануель завдав удару по популярному курорту Акапулько. У готелях міста застрягли понад 40 тисяч туристів за останні два дні. З міста змогли відлетіти лише до 5 тисяч людей, зазначає Agence France-Press. Удар Інгрід припав на схід, постраждало узбережжя штату Веракрус. Влада була готова та організувала евакуацію людей із постраждалих районів. Загалом визвали до 23 тисяч людей. Державний монополіст у галузі видобутку нафти компанія Pemex заявила про тимчасове припинення робіт у Мексиканській затоці та евакуацію співробітників із кількох нафтових платформ. На північну частину Філіппін обрушився тайфун Одет. Як повідомляють місцеві синоптики, стихія несе із собою вітри з швидкістю до 215 км на годину і з поривами до 250 км на годину. Хвиля лиха несеться в напрямку Гонконгу. Про жертви постраждалих поки нічого не повідомляють. Одет порушив мобільний зв'язок у низці північних районів, ускладнивши отримання інформації з міст про наслідки стихійного лиха. Паралельно в країні мусонні зливи руйнують будинки та унеможливлюють пересування. В них страждає провінція Самбалес. 10 чоловік загинули. Багато людей не можуть вибратися з власних будинків. А у Сполучених Штатах Америки страждають від вогню. Пожежа охопила схили гори Сан-Габріель в Каліфорнії. Сотні фахівців намагаються стримувати поширення вогню на площі у 200 акрів. Близькі до пожежі поселення евакуювали в перший же день. Зараз тут намагаються врятувати порожні будинки.